Чи готові вихованці та працівники навчальних закладів до надзвичайних ситуацій? Що робити при виникненні пожежі? Який реальний стан протипожежної безпеки у навчальних закладах? Саме такі головні завдання перевірки закладів освіти міста та району. Позапланові перевірки ще тривають, але вже можна говорити про перші результати. Так, наша знімальна група побувала в Пирятинському ліцеї, школі номер 6 та дитячому садку «Ромашка». Усі заклади, де ми були разом з інспекторами Державної служби надзвичайних ситуацій, мали ряд позитивних, так і негативних моментів. Рятувальники звернули увагу на кількість вогнегасників, їх комплектацію та доступність. Крім цього, перевірили евакуаційні виходи, в школі номер 6, один з яких виявився захаращеним. Перевірили електрообладнання. Крім цього, провели відпрацювання дій при виникненні пожежі в школі номер 6 та Пирятинському ліцеї. Ми поцікавилися у пожежників, які ж результати цих перевірок. Проведено 14 перевірок дошкільних та навчальних закладів от Пирятинського ОТГ, так і району, Пирятинського району. На що можу сказати по даним перевіркам? В принципі, ситуація з году в рік одна і та сама. Недоліки є, вони вказані. От що хочеться сказати по цих даних недоліках? Основне, що хочеться побажати їм, то що автоматична пожежна сигналізація та вогнезахисна обробка дерев'яних конструкцій, зрозуміло, що вона з року в рік не робиться, то що як і в Пирятинській ОТГ, як і в районі, так і в державі коштів на дані усунення даних недоліків потребують дуже великих, і на даний час їх немає, але домовленості із районом і з Пирятинською ОТГ, вони будуть вишукувати дані кошти, будуть обладнувати як і садочки, так і загальноосвітні навчальні заклади, як міста, так і району. В принципі, ситуація по всіх навчальних закладах складається позитивно. Маленькі недоліки, їх вказані, вони їх усувають. Під час перевірки було, відповідно до розпорядження прем'єр-міністра України, було акцентовано увагу щодо шляхів евакуації і забезпечення первинними засобами пожежогасіння. На даний час в основному всі навчальні заклади, дошкільні навчальні заклади, майже в повній мірі забезпечені первинними засобами пожежогасіння, тобто це вогнегасники. Агітація в школах проводиться, вся подібна документація не ведеться на належному рівні. Найближчим часом перевірки будуть продовжуватися, а ми розповімо вам, чи готові наші посадовці вирішувати ситуацію, що склалася.